2022 рік довів українцям, що потрібно бути готовими до всього. Як тримати зброю, як надати домедичну допомогу і як діяти в екстрених ситуаціях. Аби допомогти українцям отримати базову військову та безпекову підготовку, благодійний фонд Сергія Притули запустив проєкт Центру готовності цивільних у 15 містах України, зокрема і у Тернополі. Адже було багато охочих опанувати навички, які необхідні в умовах війни. Коли ми проводили самий перший захід, який називався «Тактична медицина», в нас зареєструвалося 150 учасників. І, звичайно, нормальна група – це 30 людей. Тому нам довелося проводити одразу 4 групи, щоб охопити всіх цих учасників. За 3 місяці роботи у Центрі готовності цивільних Тернопіль провели 7 тематичних тренінгів. Їх відвідали 260 учасників. Участь у заходах є безкоштовною лише за донат на фонд. Донат це може бути від 1 гривні, для того, щоб люди також долучилися і побачили, що це щось вартує. Нам довелося протягом наших заходів зібрати 67 тисяч 500 гривень. Усі ці кошти люди одразу переховують на благодійний фонд Сергія Притули. З кожним днем викликів для українців стає дедалі більше. Тому вже у 2023 році для учасників готують нові теми від цікавих спікерів. І не тільки у Тернополі. Ми побачили, що є чимало охочих долучитись до навчань, але не завжди зручно там з Чорткова, чи з Кременця, чи Шумська їхати в Тернопіль на 3-годинне навчання. Ми розглядаємо можливість організації таких подібних навчань безпосередньо в громадах, в містах нашої області. Аби швидше подолати ворога і наблизити нашу перемогу, українці все більше єднаються. А коли українці об'єднані, вони непереможні.